3-4 тижні займає навчити папугу першому слову. Вдвічі більше часу, думаю, займе навчання дельфіна малюванню. Це, щоправда, якщо тренуватися з ним щодня. Команду «сидіти» середньостатистичний собака здатен вивчити за 3-7 днів. Кмітливі цуценята можуть впоратися і швидше. Вічність. Стільки часу необхідно, щоб навчити українських посадовців не брехати в своїх деклараціях. Тисячі сюжетів, сотні кримінальних проваджень, обшуки, суди, цивільні конфіскації чомусь ніяк не здатні вплинути на цей процес. А тому я, ну і відповідно ви разом зі мною, можемо і далі насолоджуватися перлинками, перлами і цілими перлищами з декларацій. Сьогодні от буде про машини. Машини куплені по ціні китайських мопедів, ще й не першої свіжості. Ти мав боротися з цим злом, а не долучатися до нього! Так отож, я зібрала цілу підбірку фантастично вигідних автообновок наших посадовців. Смаки в них дуже різні – крузаки, ауді, мерседеси. Але рефлекси однакові. Бо всі знайдені мною дорогі авто тут придбані за копійки. І так, кожна умовна пересічна Олена і кожен умовний пересічний Іван сумлінно збирають дані про свої доходи, купуючи за реальною ринковою вартістю дуже несвіжий дастер. А вже менш умовні судді чи прокурори десь в паралельному всесвіті беруть свіженький Lexus за 100 тисяч гривень. Lexus за 100 тисяч гривень. І хочуть, щоб ми в це повірили. Ну а на крайняк можна ж затягнути пісню про «брав битим, фарбованим, без двигуна і після роботи особисто гвинтики крутив». Таке ж було вже 100 разів. А ви вважаєте, це реальна ціна для Land Cruiser? Они были битые. Ну, але на кожну дію завжди є протидія. І сьогодні ця протидія я. Я з'ясувала, хто саме вміє купувати дорогі брички по ціні брухту. Перевірила ці автомобілі, пошукала їх на аукціонах і сайтах з продажу, знайшла інформацію про реальну вартість і, звісно ж, порівняла це з доходами самих декларантів. Тож, привіт! Мене звуть Настя, ви дивитесь Бігус.Інфо і барабанний дріб. Хіт-парад лицемірства і автообновок оголошую відкритим. Наша перша категорія – експерт авторинку. Добірка тих, хто настільки добре знається на ринковій вартості авто, що, напевно, вже просто на досвіді підшукав собі найвигідніший варіант. Йдеться про співробітників територіальних сервісних центрів МВС – кузні автомобільного щастя, бо саме там і укладаються правочини з усім, що має колеса і двигун. Працівники таких установ щодня бачать десятки угод на автомобілі різних класів і ступеней справності. В теорії мають вже і на око визначати приблизну вартість авто певної марки та моделі і боротись з продажами за очевидно заниженою вартістю. Ну, це не я вигадую, це вони самі про це і говорять. У випадку, якщо в договорі купівлі-продажу, оформленому у торгівельній організації, буде вказана занижена вартість авто, працівник сервісного центру МВС відмовить у наданні послуги. Матеріали будуть направлені до правоохоронних органів, податкової служби та фонду держмайна для прийняття відповідних рішень та з'ясування обставин. Це нам обіцяв екс-очільник головного сервісного центру МВС Микола Рудик ще у 2024 році. Пройшло вже майже 2 роки. Рудик і звільнитись встиг, думаю, завдяки сюжету нашої Лесі. А що там працівники сервісних центрів? Здають недобросовісних клієнтів правоохоронцям? Може і так, але точно не всіх. Бо дуже схоже, що періодично вони заплющують ті самі оченятка, якими б мали бачити відверту дікуху в документах власних колег. У розслідуванні ж головне не вийти на самих себе. Ось, наприклад, адміністраторка Київського сервісного центру номер 8043 на ім'я Олена Бойченко прикупила собі Toyota Highlander 2019 року випуску за 100 тисяч гривень. Highlander по ціні екофлошки. Зараз такий автомобіль коштує в середньому $30 тисяч США. Тоді, у 2024 році, коштував, впевнена, не менше. Дешевше можна було взяти хіба що з якогось американського аукціону. Але і там поріг був у щонайменше $14 тисяч. І він аж ніяк не міг впасти до 2,5 тисяч.
Чисто для наочності, ось що можна купити за ці гроші на авторинку зараз. Бачите там щось схоже на Toyota Highlander? Я теж ні. Але Бойченко побачила і купила. Але як дізнатись, в мене не вийшло. Почувши питання, жінка скинула слухавку. Не відстає від колеги і Антон Загарських, адміністратор того ж сервісного центру. В кінці 2025 року чоловік придбав собі Шкоду Кодіак 2020 року випуску. Ринкова ціна такої Шкоди зараз – 20-30 тисяч доларів США. Ціна в декларації не дотягує до 169 тисяч гривень. За ці гроші можна купити мотоцикл, простенький. А тут Кодіак. Пошкоджений транспортний засіб з юрліця покупався. Це він був не на ходу чи у якому Не на ходу, так, пошкоджений з юрліця. У юрліця всі документи є. Отакої, звісно, битої не на ходу. Що ж, а ми рухаємось до жирнішої категорії. До тих, хто мав би реагувати на повідомлення отих працівників сервісних центрів і приймати відповідні рішення. Категорія «Речовий доказ». На подіумі прокурори, оперуповноважені, начальники департаментів. Серйозна робота вимагає презентабельності. Тому Джеймс Бонд українського розливу не міг би собі дозволити їздити на якійсь «Ладі». А от купити собі Toyota RAV4 2022 року випуску за ціною «Лади» – чому б ні? Звісно, я все перекрутила, бо в родині оперуповноваженого департаменту стратегічних розслідувань Нацполу Костянтина Конуша таку тачку купив не він сам, а його дружина. Оксана Конуш придбала RAV4 у кінці 2023 року і виклала за неї цілих 50 тисяч гривень. За найпопулярніший японський кросовер, який хіба тільки обкатку пройшов. Втім, в мене є пояснення. Подібні автомобілі на ринку зараз пропонують за 30-35 тисяч доларів, залежно від пробігу і стану. Хоча у випадку авто, якому лише рік, про який пробіг взагалі йдеться. І от якщо рахувати за реальною ринковою ціною, то родині Конушів на таку машину вистачило б тільки в одному випадку. Вони нічого не їли і не пили рік, і ще й усі заощадження зверху доклали. Звучить крінжово, але чомусь мені здається, що навіть це проканало б трохи краще, ніж RAV4 за 1000 з хвостиком доларів. Звичайно, не новий автомобіль. Звичайно, він абсолютно, це у нас була стара автівка, вона була, продана, потім придбана нова. А скажіть, автомобіль був на ходу? Як би вам сказати, я не технічно підкована людина. Як на ходу? Мабуть, якось він приїхав, то, мабуть, був на ходу. Дивіться, я просто чого питаю, бо подібні автомобілі коштують в районі 30-40 тисяч доларів, а тут 50 тисяч гривень. Якщо він... A few minutes later. Треба дивитися, який це автомобіль, який в нього стан, скільки власників, кілометр там пробіги, скручені, не скручені. Це ж все таки, розумієте, і я ж, щось розумію. Я ж десь працюю в цій сфері автомобільній. Тому в мене є такі можливості поцікавитися і щось десь правильно придбати. Угу. Тобто вам, просто, грубо кажучи, пощастило його знайти за таку ціну? Звичайно. До речі, жінка оперуповноваженого прямо ветеран вигідних покупок. Свою минулу автівку Hyundai Sonata 2017 року жінка придбала на початку повномасштабного вторгнення. За такою ж ціною – 500 тисяч гривень. Розумієте, я працюю в цій сфері автомобільній. У мене такі були друзі, на жаль, зараз там уже в сьогоднішній складній ситуації хто де вже знаходиться. Вони займалися цими автівками, тому, це моя ініціатива, є така можливість. Якщо ви хочете, можемо вам переговорити, щось придумати, якщо у вас є питання, де щось такого. Але ви маєте бути готові, що, можливо, вам доведеться там щось попрацювати певний час і щось вкласти в цей автомобіль. А скажіть, а де ви працюєте, просто для себе цікаво? Я працюю керівником підприємства, який займається продажем автозапчастин. Ага, зрозуміла вас. Добренько, дякую вам. Тому, можете, Я би хотіла, звісно, задекларувати, з часом щось посерйозніше. Якщо ви будете вірити в мене, то,
Я Може, вас так і вірю. вийде. І будемо дивитися інші декларації. Я в вас вірю. Електроавтомобіль – це дуже вигідна інвестиція в наш непростий час. Поставив собі заряджатись на нічний тариф і кайфуєш. Щоправда, спочатку треба купити цей електромобіль. Для прокурорки Київської міської прокуратури Мадлен Вжешневської це вже не проблема. Бо наприкінці 2024 року вона вхопила електричну Toyota BZ4X 2023 року випуску. Усього за 210 тисяч гривень. Тут обійдемось без приблизної ринкової ціни, бо буквально ось воно. Архівне оголошення про продаж цієї самої Тойоти. От прям цієї. І ціна в оголошенні $30 тисяч. Ми брали її, тому що там була пошкоджена батарея. Пошкоджена А батарея складає там 90% від вартості автомобіля. Я просто за ВІН-кодом бачу, що саме ця автівка, вона продавалася весною 24-го року за $30 тисяч. Да, потім виявилася ця поломка, і власниця вирішила її продати. Вона рік стояла в неї на майданчику, не продавалася, а потім ми її знайшли і купили. Рухаємось далі. Оновлення в нашій добірці. Тут в нас ціле подружжя. Євгеній і Алла Масалови. Чоловік працює в Нацполіції, заступник начальника відділу Головного слідчого управління. Жінка – начальниця відділу економіки, інвестицій та публічних закупівель Зазимської сільської ради Броварського району. Самі Масалови власного автомобіля не мають. Проте, припускаю, що матір Алли, Любов Довгань, у березні минулого року прикупила Audi Q4 e-tron, якою користується донька. Покупка обійшлась у 250 тисяч гривень. Барабанний бій, ритмічна музика, ефект несподіванки. Та я заганяюся, яка ж тут вже несподіванка. Ось вона, майже нова електрична Audi. У січні 25-го року продавалась за майже $31 тисячу. Мій хлопець колись зумів сторгуватися з продавцем авто на $500, і це було круто. Тепер же мені реально цікаво, як людям вдається збивати ціну в кілька разів. Але почувши запитання, сама Масалова кинула слухавку. Що ж, а ми пішли далі. Правоохоронці – це, напевно, найдовша наша категорія сьогодні. Бо оцей ваш закон – це, звісно, дуже хорошо, але й на роботу треба ж на чомусь їздити. Валерія Мельник – прокурорка, начальниця одного з управлінь в Офісі Генерального прокурора. У 2023 році придбала класний Mercedes E400 2019 року випуску. Середня ціна по ринку зараз – $35 тисяч. Ціна в декларації Мельник – 380 тисяч гривень. По тодішньому курсу це приблизно $10 тисяч. Можна було б купити ще 1,5 таких мерседеси. Оце лохи на ринку сидять, еге ж? Таку ціну продавець поставив. А з чим це було пов'язано? Треба працювати, вибачте. Останній в нашій номінації, але далеко не останній по вартості авто – Дмитро Сніцарук, співробітник МВС. Посада трошки вибивається з попередніх, адже він – головний спеціаліст відділу організації та застосування безпілотної авіації Департаменту авіаційної безпеки. Коротше, не правоохоронець в класичному розумінні цього слова, але працює в системі. В кінці 2023 року його дружина Жанна стала власницею Mercedes-Benz GLE 350D 2019 року випуску. Це крутий, повнопривідний кросовер, який жінці вдалося придбати за 400 тисяч гривень. Тягнути інтригу не буду. Ось він. 3-літровий дизельний апарат за... Ой, що це там? $67 тисяч. Так. Ну, трохи помилилися з цифрами. Трошечки. Ну, дивіться, яка там ситуація була. Получається, що вона машину купляла получається, своєї подруги, а свою продавала машину її мамі. Тобто, типу, по суті, якби продажі особи так не було, якби не було, тому вони, якось там поїхали, самі переоформили. Яку вони мені суму сказала в договорі, то я, автоматично її в декларації вказав. Тобто вони, по суті, обмінялися автомобілями з... По суті, да. З доплатою чи як? Ну так, оце розмірі доплати й було.
Що ви там, втомились вже від концентрації силовиків і до них дотичних? Ну все. Переходимо до наступної номінації – фіскальна знижка. Співробітники цієї самої податкової, які мали б теж приймати рішення і з'ясовувати обставини купівлі авто за заниженою вартістю. В теорії. На практиці, ви самі вже зрозуміли тенденцію. Анастасія Садова займає посаду начальниці управління податкового адміністрування підприємств сфери послуг у Центральному управлінні ДПС. Їздить на Audi Q7 2019 року випуску, що належить чоловікові Дмитру Садовому. Він, до речі, теж в минулому податківець і донедавна заступник начальника департаменту бухгалтерського обліку електроенергії та звітності в акціонерному товаристві «Гарантований покупець». Це така собі державна установа, яка є посередником на ринку електричної енергії. Зокрема, вона купує зелену енергію у приватних станцій та перерозподіляє її. У квітні минулого року Дмитро Садовий придбав ту Audi Q7. В декларації подружжя вказало, що обійшлось воно у 100 тисяч гривень. Тобто десь за ціною 2 хороших комплектів зимової гуми. Можна було б намалювати собі картину, що ця машина була, скажімо, підпалена, потім втоплена, а потім ще й 10 разів перевернута за такі-то гроші. Але банальний пошук в мережі ламає ілюзії. Ось вона, на аукціоні в Штатах. Ще в 22-му її купили за $21 тисячу. Ніякого місця для фантазії. І для пояснень теж, бо додзвонитись до чоловіка мені не вдалося. І моє улюблене в цій категорії – Toyota Camry 2023 року випуску за 240 тисяч гривень. Щасливий власник Андрій Бондаренко, провідний інженер з охорони праці, цивільного захисту та мобілізаційної роботи у Державній службі зайнятості. Що він забув серед податківців? Та він буквально живе під пильним оком податкової. Бо його дружина – головний державний інспектор відділу перевірок банківських та інших фінансово-кредитних установ. І отже вона, проблемка. Жінка, схоже, настільки звикла перевіряти фінансові установи, що на чоловікові дала збій. Машина, до речі, симпатична. На всі $24 тисячі. Саме стільки вона і коштувала, принаймні в оголошенні на сайті з продажу. 240 тисяч гривень, $24 тисячі, нуль туди, нуль сюди. Так, і тих, хто порушив податкове законодавство, звісно, мав би хтось судити. Тож, наша наступна категорія – щастя Феміди. Судді Господарського суду Запорізької області Ірині Давиденко пощастило. Вони з чоловіком Євгенієм просто гуру шопінгу. От просто відкриваємо декларацію за 25 рік. У неї Land Rover Discovery Sport 2018 року. Зазначена ціна – 160 тисяч. Гривень, якщо що. У нього Audi Q8 2020 року, оформлена восени 24-го за 150 тисяч гривень. Далі ще цікавіше. Схоже, чоловік подумав, що продешевив, і цьогоріч придбав найсвіжішу преміальну Audi Q7. Такі зараз продаються по $100 тисяч. Матінко Божа, які контрасти в одній окремо взятій родині. За скільки взяв останню? Без поняття. Подивимось в наступній декларації його дружини. Коротше, питань більше, ніж відповідей. Вона була післяаварійна, і тому, як була виставлена, є договір з рідним підприємством. Вона була куплена у юридичній. Вона була сильно пошкоджена, я так розумію. Так, там було пошкодження, і тому вона за таке, а я вже її зробив. Що ж, так ефектно ми і підійшли до останньої категорії – дисконт-солянка. Чому так? Бо тут я зібрала поодиноких полювальників за шаленими знижками різних професій і різного роду діяльності. Пройти повз них я просто не могла, і зараз зрозумієте чому. Наприклад, ось Олексій Святун. Завідувач відділу багатостороннього співробітництва Директорату з питань зовнішньої політики та міжнародного військово-технічного співробітництва в Офісі Президента. Господи, ці кілометрові назви посад. Але цікаво тут інше.
Toyota Land Cruiser 200 2019 року випуску. Понтовий позашляховик у 2024 році з'явився у сина співробітника ОП Станіслава. Зазначена ціна в декларації – 250 тисяч гривень, попри ринкові 50-60 тисяч доларів. Судячи з соцмереж Станіслава, він зараз студент, навчається у КНУ імені Тараса Шевченка. Заради справедливості, схоже, тачка хлопцю дісталася в подарунок від бабусі. Є в нас її абсолютний володар титулу «Продаж року». Начальник відділу договірної та претензійної роботи юридичного управління державної організації Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій Олексій Єпанченцев дуже любить крузаки і знає, як вдало на них підзаробити. Влітку 2022-го у нього з'явився Toyota Land Cruiser 150 2020 року випуску. Усього зараз процитую з декларації, 49 тисяч гривень, попри ринкові 40 тисяч баксів. Автомобіль вказали, що купили за 49 тисяч гривень. Так. Скажіть, будь ласка, як вдалося знайти такий автомобіль за таку ціну? Бо бачу, що ринкова – це десь 40 тисяч доларів. Це пачку продав. Ще момент. За даними сайту, де можна знайти історію авто, ми побачили цей крузак. Ось оголошення про продаж. Ціна – 43 тисячі доларів. Я не продавав. Менше з тим, цьогоріч Єпанченцев придбав новий Прадік 2026 року випуску. Таке авто нині коштує 60 плюс тисяч доларів. Аж цікаво, яку ціну задекларує. У кожного з наших сьогоднішніх героїв своє пояснення, чому ціна в декларації далека від реальності. Я ж можу припустити, що хтось, ймовірно, крутив ту ціну, щоб хоч якось натягнути нову тачку на доходи, а хтось прагнув не потрапити під фінансовий моніторинг. З іншого боку, в нас в країні фінансовий моніторинг не бачив ні схем на енергетиці, ні будівництва династії. Тож, про що це я? Але все ж. Все це однаково огидно. Тут могло бути довге моралізаторство про сплату податків під час війни, вічні діри в держбюджеті і вірних служителів держави, які плювали на ці діри з високої колокольні. Але все це ви знаєте і без мене. Хіба що хочеться знову підкреслити дуже іронічну тезу. В основному подібним займаються якраз ті, хто мав би все це виявляти, блокувати і за подібне карати. А ви там далі звіряйте усі квитанції, рахуйте податки до копійок, щоб, не дай Боже, по вас не прийшли. Бо якраз по вас вони прийдуть. А по колегу дуже сумніваюсь. На цьому в мене все. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку і поширюйте це відео друзям. Долучайтесь до спільноти друзів Bihus.info і будьте з нами у цій боротьбі. До того ж, отримайте доступ до закритого чату з командою і ексклюзивних івентів від редакції. Незабаром побачимось!